Над презентацією одеське подружжя Ірина та Андрій Ройк працювали спільно. Саме завдяки чоловіку ми готуємо кожну зйомку, обговорюємо. Ми обговорюємо те, що ми хочемо бачити. Я малюю, жінка щось додає, потім ми виїжджаємо там на пленер, ще їдемо в студію. І так легше з розкадровкою, легше спілкуватися з артистами. Ми їм показуємо, що ми хочемо. Працювати з моделями було легко, розповідає Ірина Ройк. Моделі – це все професіональні артисти балету, ну і є тут декілька робіт – це спортсмени. З ними з усіма легко працювати, тому що це професіонали. Андрій Ройк каже, що в кожній зйомці стараються більше розкрити модель. Далеко не всі наші роботи. Є роботи з вогнем, з димом, з водою. Гості з фотовиставки Світлані Делікатні експозиція сподобалась. Мої дочки займаються хореографією, і нам це дуже близько. І я нереально здивована тим, як можна передати людську фігуру в Русі. І додає, найбільше вразило зображення саме чоловічого тіла в Русі. Жіноча краса, вона дуже широко представлена в різноманітних журналах. Чоловічих ми бачимо менше. І дуже подобаються фотокартки з чоловіками, тому що вони демонструють чоловіка не тільки як звичайного роботягу, да? Тобто, що чоловікові краса має бути притаманна теж. Виставка триватиме до 8 липня. Андрій Гуманий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.